Я вітаю вас на одній із подій в рамках фестивалю «Острів Європи», який мав відбутися цього року у Вінниці втретє, але через епідеміологічну обстановку відбувається онлайн у партнерстві з Букфорумом 2020. Мене звуть Анна Вовченко, я представляю вам нашого лектора Юрика Якубова, який розповість нам про український клезмерський фольклор в рамках своєї лекції «От Києва до села. Короткий огляд українських, єврейських та єврейських українських пісень без висновків та повчань». Наступну годину ви проведете в товаристві Юрика і його надзвичайно цікавого матеріалу. Бажаю вам приємного перегляду. Доброго дня всім. Я, очевидно, мушу зробити пару коротких передмов. Одна з них буде скоріше організаційна, інша буде вже дотична теми, але менше з тим. Фактично, коли ми планували ще цю історію, це мав би бути формат YouTube-вечерінки. Досить знайомий формат, знаєте, той самий момент, коли на вечірці в якийсь певний момент всі починають одне одному показувати улюблені відео і ділитися музикою і, власне, уходять в телефони або комп'ютери повністю. Це дуже звичний формат, в якому комфортно, але наші епідеміологічні обставини вносять свої корективи, тому до цієї, назвемо це лекцією, буде доданий список лінків, які ви зможете знайти в описі до події. І я дуже-дуже прошу вас, просто коли ми починаємо говорити про наступну пісню, вмикати її собі і слухати паралельно з тим, що я тут буду говорити або показувати, бо без музики ця штука не зовсім має сенс. Я не музикознавець, я не професійний музикант, і, власне, ця історія, вона про те, що я просто можу поділитись матеріалом, який багато кому, очевидно, не знайомий. Ну і ближче вже до безпосередньо теми. Ця лекція називається «От Києва до села». Трохи пізніше стане ясно, чому. І під заголовком там є українські єврейські і єврейські українські пісні. Справа в тому, що україно-єврейська історія, вона в принципі нерозривна. В ній проблемних моментів набагато більше, ніж хотілося б всім учасникам процесу. Як зрештою з усіма нашими сусідами і співмешканцями по країні. І зазвичай, коли говорять про україно-єврейську історію, згадують саме ці проблемні моменти. Але є одна штука. Поряд з ними, з цими проблемами, йшло побутове життя, яке було пов'язане настільки тісно, наскільки це взагалі можливо. І взагалі відокремленість єврейських спільнот в Україні, вона, ну, більш-менш удавана. Давайте я на цьому моменті, очевидно, спробую розшарити свій екран. Так ось, до теми удаваного відокремлення єврейських спільнот. Взагалі, досить довгу частину там історії, про яку ми будемо зараз говорити, вона дуже сильно залежна від лінії осілості. І смуга осілості, як ви бачите на цій карті, вона по Україні пролягає досить дивним чином. Там були декілька зон, в яких регулювалася кількість євреїв, які мали право мешкати на території України. І були міста, в яких було заборонено мешкати довший час. Взагалі,
це відбивалося майже на всіх сторонах життя, на торгівлі, на там, освіті, на музиці теж. Життя в містечку, якщо ми вже говоримо не про великі міста, воно не могло бути абсолютно відокремленим. Це видно з української лексики в ідіш, і це видно з музики. Є прекрасна історія, яку весь час розповідають всім, хто приїжджає на єврейські фестивалі. Якщо говорити з циганськими музикантами, наприклад, вони кажуть те саме. Завжди в містечках оркестри весільні складалися з циган, євреїв і місцевих. Відповідно, на українських весіллях українські музики стояли впереди, на єврейських – єврейські, на циганських – циганські. Це певною мірою легенда, але менше з тим, навіть інструментально і музично ці взаємопроникнення, вони дуже-дуже сильні. Але ми будемо говорити переважно про пісні. Для того, щоб говорити про музику, потрібні якісь спеціальні вумні люди. А мене цікавить, власне, цей кугль, цей ф'южн між українськими та єврейськими піснями. Він весь час, направду, стає ґрунтом для сучасної культури вже світової. І тут можна згадувати будь-які проекти від Даніеля Кана Берлінського, який займається єврейськими піснями робітничих партій початку ХХ століття. І тут можна згадувати менш ідеологічні проекти. Є прекрасний гурт «Тешо і банда», вона ж Тячів бенд, музики з Тячева в Закарпатті, які співпрацюють з Бобом Коеном, нью-йоркським, по-моєму, американським скрипалем і лідером декількох проєктів. Тут можна згадувати останній прекрасний альбом Майкла Альперта і Юліана Кітастого «Night Songs from a Neighborhood Village», який дуже раджу. Це прекрасна музика і її дуже добре під коньяк слухати. Це взаємопроникнення також дуже добре видно з назв єврейських пісень і композицій, які ми можемо зустріти на будь-яких альбомах, випущених по всьому світі. Ми можемо побачити там «Бессарабію», ми можемо побачити там пісню «Тріскер Нібін», була династія хасидів на Волині, «Тріскер Ребе». «Джанкой», пісні типу «Інштетл Ніколаєв», «Златополь», він же «Златопіль», це Кировоградська область, «Садегурер Хоседл», «Садгора Чернівці», «Галіціянер Танц», «Бердічевер Хоседл», «Тайре Одес», про взагалі кількість згадувань Одеси, особливо в емігрантському фольклорі, можна взагалі не говорити. Але ми поговоримо про сім дуже-дуже окремих пісень, дуже важливих для мене. Я б хотів почати розмову з пісні «Коломаєр Батхен», вона перша в списку лінків на відео. Коломия, направду, мала неймовірну єврейську спільноту до, по-моєму, 75% до Другої світової війни. Зараз від того полишилося не дуже багато, але одна з найважливіших і неочікуваніших для мене пісень називається «Коломаєр Батхен». «Батхен з Коломиї». Тут треба, очевидно, розказати, що таке «Батхен». Єврейське весілля – це дуже складний, дуже довгий процес, в якому беруть участь дуже багато людей, але заправляє всім цим процесом «Батхен». Можна сказати, розпорядитель, я не знаю. Менше з тим, це людина, яка регулює все, що відбувається, паралельно співаючи пісні, паралельно займаючись тролінгом щодо гостей, паралельно регулюючи там танці, їжу і все, що відбувається навколо весілля. Очевидно, тільки монархія спасла нас від того, щоб Батхенів обирали президентами, але це були дуже відомі люди, це були дуже важливі люди в житті спільноти, і ось це пісня про Батхена з Коломиї. Дуже простий текст, який, направду, дуже дивно закінчується. В тексті є цузунги,
заспіви такі, власне, Батхен з Коломиї, ото був єврей, Батхен з Коломиї, душевно грав на скрипку. Є куплети, які описують, що відбувалося на весіллі. Я б хотів звернути увагу на взагалі таке дошкуляння, на те, що ці кпини з гостей, з власне, Боже, з нареченої і нареченого, вони дуже-дуже паралельні такому коломийковому типу гумору і до, там, скажімо, в наших широтах на Слобожанщині, до всяких весільних співанок другого дня, коли вже йде така доросла історія. Заодно треба наголосити, що ідиш сам по собі мав досить велику частину давньоєврейської лексики, окрім слов'янської, української, зокрема. І давньоєврейська лексика стосується в основному сакральних штук. Це все, що стосується календарних, святкових, в тому числі весільних. І використання цієї давньоєврейської лексики поруч з такими кпинами створює дуже спеціальний комічний ефект. Взагалі постійне співвідношення високого штилю і дуже побутових речей, дуже характерних для української єврейської лірики, літератури взагалі. Ми можемо згадати про те, Євшула Малейхема, який постійно пояснює собі якісь побутові ситуації у формі талмудичній, да, пояснюючи, як заповідано, і прив'язуючи якісь цитати з писання. Що у нас відбувається тут? До Батхена приходить дуже товста дівка, і тут використовується словосполучення «діке бсіле». «Діке бсіле» – це приблизно... я не знаю, якби ми казали, жирнюча дочка Адама. Бсіле – це абсолютно давньоєврейське слово, яке означає дівчину. І паралельно діке – дуже таке просте, просторічне. Батхен аж почухав бороду, боявся, щоб, не дай Боже, на дівчині не луснула весільна сукня. Дуже різні ситуації описуються в подальших куплетах. Там є приблизно таке, що коли приходить довга дівчина висока, він каже: «О, дівчина, ти довга, як єврейське вигнання з землі Ізраїлю, тягнешся далі і далі». І закінчується ця пісня після оцього досить екстремально комічного куплету, куплетом про те, що більше нема в Коломиї євреїв, нема Батхенів, і ніхто більше не грає на скрипці. Фактично, це постхолокостова така пісня, але одна з тих, які не несуть в собі прямо надтравматичного такого посилу, а просто вписують цю історію в життя. Дуже сподіваюся на те, що ви послухаєте до кінця. Відео – дуже красива штука. Власне, от ще трошечки з цього ж тексту кпинів над гостями, нареченими і так далі. І давайте перейдемо до пісні, яка, власне, дала назву цій лекції. Тут треба розказати таке. Очевидно, ця пісня в списку єврейських українських пісень не може не викликати питань. Вона стає таким мостиком, який мені весь час каже, що, чувак, попри всю розділеність, були речі, які були спільні для всіх. Частіше за все, на жаль, це були проблеми, і не остання з цих проблем – це Російська імперія. Вона висіла, власне, над всіма народами, яким не пощастило перебувати на її території, і в тому числі висіла над молодими людьми, яких зобов'язували служити в царській армії.
Треба розповісти про кантоністів тут. Кантоністи – це, власне, єврейські діти, яких з 827-го, по-моєму, року 10 дітей з 1000 дорослих вимушені були служити 25 років в царській армії, і в процесі служби їх всіх намагалися перехрестити і, власне, позбавити юдеїзму. Але попри це багатьом вдавалося зберегти такий криптоюдаїзм, і інструментом для цього часто були пісні. Пісня, яка зараз на екрані, її можна почути в списку лінків у виконанні Псоя Короленка і ізраїльської Oy Division Band. Я підозрюю, що вона таки з якоїсь дуже близької до Слобожанщини місцевості, якийсь Курськ або щось таке. Ця пісня, вона описує всі заповіді, які мусить єврейська дитина, єврейський чоловік взагалі виконувати протягом дня. Вона починається: єврейська віра, де так і так і так, надо рано уставать, ех люлі люлі да люлі, надо рано уставать. Надо рано уставать, нейгл-васер отливать. Нейгл-васер – це, власне, обряд омовіння рук традиційний, який в цьому розпорядку дня віруючого єврея абсолютно точно має бути. Нейгл-васер отливать, мойдеані засказать. Мойдеані – це ранкова молитва. Мойдеані засказать, в бейс-хамідреш забігать. Бейс-хамідреш або дом зібрань – це фактично назва синагоги. В бейс-хамідреш забігать, талісун тфілен надівать. Таліс – молитовне покривало, і тфілен – це філактерії називається, по-моєму. Хотів сказати українською, ну окей. Це коробочки з цитатами з писання, які кожного ранку надягають на лоба і на ліву руку. Чому я згадав про цю пісню? Тому що 2001-го, по-моєму, року мені абсолютно випадково трапило взяти участь у фольклористичній експедиції з гуртами «Буття та Божичі» з Київської консерваторії тоді ще. І окрім всього іншого, чим вони мене дуже сильно імпрувнули, вони навчили мене пісні, яка називається «От Києва до села». Якщо ви пройдете за лінком на цю пісню в описі, ви почуєте, що з мінімальними розбіжностями в інтонуванні і в мелодиці це та сама пісня. З тою ж самою тематикою це, власне, рекрутська пісня. В ній, як в багатьох рекрутських піснях, все взагалі не слава Богу. Пісня про те, як в українських родинах вишукують найбідніших, тих, хто не може відкупитися, тих, хто не може послати когось за гроші замість своєї дитини, і забирають дітей у найбезпомічніших, як у вдови один син, та й той пішов подальше. Приблизно та сама історія відбувалася з єврейськими поселеннями. Була можливість або відкупитися, або, ну, причому законодавчо була, або послати когось замість своєї дитини, і такий спосіб заробітку, він був більш-менш поширений. От, але біднота, відповідно, не мала таких можливостей, і як і українські діти, 25 років виривало зі свого життя. Це, власне, текст пісні «От Києва до села». Функції ці пісні несуть, відповідно, абсолютно різні. Да? Єврейський варіант, він просто нагадує, як саме зберігати свою ідентичність. Український варіант, він більш побутовий, більш такий наратив розмовний, але це історія про те, як спільні проблеми породжують спільну якусь музичний простір. Від рекрутів перейдемо трошки до дуже дивного міського життя і пісні «Єрушалаєм, славний город». Вона існує в двох варіантах, як мінімум.
відомих мені. Це перший з них. Він дуже схожий на попередню пісню тим, що українською розповідає історію з Тори. Власне, всю історію з Тори. Я зараз пару коментарів дам з приводу тексту, але очевидно, вона теж має якесь відношення до кантоністів. В лінках цю пісню можна почути у виконанні моїх давніх друзів по клязмерських фестивалях Ігоря Білого і Жені Славіної. Відповідно, з українською у них не дуже добре, тому в їх виконанні це там трошки зросійщений варіант, але навіть по ньому дуже чути, яким саме був початковий текст. Єрушалаєм – славний город, люди говорили, Єрушалаєм – славний город, люди похвалили. Це приспів, і далі починається, власне, переказ. Ойте Хава, тобто Єва, наша мать, чом ти їла з Ейц Хадас, з забороненого плоду, чом ти, як би не їла з Ейц Хадас, не була би смерть на нас. Ой, ти Авром, старий Авром, чом ти зажурився, повів сина на Акейдо, на жертву даром потрудився. Іцхок, наш отець, був ти зв'язан як бранець, стали Малахім янголи плакати, велів Бог пускати. Таке викладення досить серйозної сакральної історії, взагалі теж досить характерне. Перекази в ідішських піснях і в україномовних, білоруськомовних, вони досить розповсюджені. Але окрім цієї версії, яка сама по собі могла би бути одною з ряду таких пісень, які переказують взагалі історію писання, є ще одна версія, знайдена мною на YouTube абсолютно випадково. Це другий лінк в описі про цю пісню. І це відео записане десь в Америці, судячи з усього, де якісь діти кажуть дідусю, що вони не знають такої пісні, і дідусь співає їм буквально наступне. Ось справа на екрані наразі текст. Єрушалаєм – славний город, люди говорили, по три рази в кожному году ми туди ходили. Ми там їли, ми там пили, ми там гуляли, як ми Богу согрішили, нас от там прогнали. Рабейне Шелойлем, владика світу, будуй нашу хатку, викупляй нашу матку, без хатки ми не будемо, а без матки ми забудемо. Це, по-моєму, досить взагалі український такий наратив. Вимова у дідуся взагалі не українська, але зміст змушує підозрювати. Без хатки ми не будемо, а без матки ми заблудемо. Це для мене приблизно те, що я можу почути, виїхавши з Харкова на 25 кілометрів і в будь-якому райцентрі або менших містечках. Це тут мушу, напевне, поставити тех приватна опінія. Що цікаво в цій версії? Те, що про неї згадується в книзі «Мітла Маргаріти. Ключі к роману». Це, власне, дослідження Булгакова, авторство, по-моєму, Альфреда Баркова. І написано там буквально наступне. Примечательно, что в начале века среди украиноязычного населения Киева была распространена песенка, в которой название Иерусалима очень сходно с тем, какое использовал Булгаков в своем романе. Єрушалаєм, славний город, люди говорили, по три рази босиком ми туди ходили. Дуже цікаво, що тут згадується саме україномовне населення. Думаю, що варто вважати, що йдеться таке про українське, не єврейське, і що, очевидно, ця пісня якось перейшла в побут або паломників, або якихось таких груп. Це дуже цікаво, на жаль, більше поки що мені не вдалося знайти, дідусь на відео теж каже, що він був в Єрусалимі, і вони там не чули такої пісні і не знають. І давайте перейдемо до наступної. Наступне вже відноситься до, скоріше, не зовсім
народної творчості. Судячи з усього, пісня «Києвер-трамвай» написана в 20-х або 30-х в одному з єврейських театрів Києва. Історія єврейських театрів України, вона теж досить широка. На жаль, мала якесь продовження, вона хіба що в Штатах і в Південній Америці, від тих, кому вдалося таки втекти до Другої світової, до репресій 30-х і до репресій післявоєнних, які теж були досить серйозними. Власне, в Харкові, наприклад, якщо вже говорити про близькі мені речі, до 49-го року після війни ще існували синагоги, їх було досить багато, декілька десятків, і тільки в 49-му закрили всі, і єврейське життя традиційне, воно майже припинилося. І ця пісня – це таке вар'єте. Вар'єте на київському ґрунті, причому ґрунті, по-моєму, досі актуальному, тому що в кінці цієї пісні є прекрасні куплети про «Мітазагройсер Київ движення вердрельсес розширення», власне, за дуже насиченого руху в Києві тепер міняють рільси. І тут варто звернути увагу на те, що дві мови тут змішані вже не куплетами, як періодично буває, а абсолютно в межах однієї строки одного куплету. «Золтервісен, як і хочеш, віжелойфен диребочес» – це лексика, яка, в принципі, притаманна 20-30-м, коли цей інтернаціонал радянської влади ще не набув рис, яких він набув пізніше для татар, для євреїв і, ну, для українців не в останню чергу. Ці комічні куплети з київських театрів, з українських театрів єврейських, це те, що лишилося, власне, на нашому місцевому ґрунті. Дуже багато в емігрантському фольклорі Америки Брюс Адлер, власне, Нафтулі Брандвайн, Дейв Тарас, люди з східноєвропейським, польським або українським бекграундом, які переїжджають і починають робити американську культуру. Це Бродвей, це не в останню чергу американський кінематограф. Прекрасний оркестр Мікі Каца, скажімо, дуже багато співпрацював з Діснеєм і робив йому саундтреки до мультфільмів. І все це бере свої витоки в польському і українському єврейському театрі. В лінках в описі ця пісня, вона у виконанні Аліка Копита, абсолютно прекрасна людина, уродженець Одеси, який дуже довго мешкав в Австралії, наразі живе в Амстердамі і співає в гурті «Амстердам Клізмер Бенд», який я дуже-дуже раджу теж. Тут треба сказати, що конкретна пісня «Києвер трамвай» має дуже складну долю в сенсі виконання, бо довший час вона була відома у виконанні Яна Табачника. І, власне, це була дуже така ресторанна історія, яка, як на мене, позбавляє шарму цю пісню. Наразі навіть існує, по-моєму, переклад українською або російською і виконує Фелікс Шиндер. Одеський, це що там було, «Фабрика зірок» чи щось таке, да? Випускник цієї штуки. Середовище, з якого брало початок взагалі це явище, на жаль, таки було випалене на нівець, настільки, що репертуар театрів не зберігся, імена дуже мало відомі, місця забуті. Що я можу сказати ще, що на початок 20-х, власне, досить добре склався вже метод у цих макаронічних пісень, тобто пісень, написаних декількома мовами водночас. І це дуже хороший приклад, який в тому числі демонструє, наскільки в умовно спокійному мовному середовищі мови взаємопроникають.
Далі є пісня, про яку, направду, не треба багато говорити. В деяких збірках вона позначена чомусь як жартівлива, втім, це дуже висока лірична балада, написана простою жінкою з Одеської області, взагалі південь України. В 20-му сторіччі набув якогось нового життя до певного моменту єврейського, тому що дуже багато єврейських колгосів, дуже багато єврейських ферм і хазяйств буквально переміщали на південь України, в Херсонську, в Одеську область, в Крим в тому числі. Для цього існувала спеціальна програма підтримки організації Joint всесвітньої, але оскільки все одно діяльність проводилася через радянські органи, це набувало трошки такий формат принуділовки дуже часто. А пісня, власне, дуже і дуже проста, дуже щемка, і, чесно кажучи, мені там місцями важко про неї говорити, бо це пісня без соціальних проблем. Це пісня буквально дуже особиста, дуже людяна. Продати чоботи, уїхати на дрожках, аби тільки бути з тобою разом. Я без тебе, а ти без мене, як клямка без дверей, мій котик, моя пташка. Це якийсь рівень інтимності, якого дуже в небагатьох народних піснях можна досягнути, в тому числі в єврейських, думаю, що і в українських теж. Дуже цікаво, знову ж таки, цю пісню наводити як приклад взаємопроникнення мов. «Verkäufen diese Poschkelach», «Inforen auf die Droschkelach», всі ці речі. Є хороший приклад, фраза на їдіш, яку розуміють абсолютно всі без виключень носії слов'янських мов, «Inkladovke auf die Polke, sie seinen Bankes mit повідне». Це приблизно та сама історія, українські та білоруські корені проникали в мову, обзаводилися суфіксами і приставками від їдішу і існували абсолютно на рівні всіх інших лексичних одиниць. Тут можу тільки порадити послухати в декількох варіантах. В лінках, по-моєму, гурт Klezmatics, володар Греммі численних, по-моєму, прекрасний американський гурт, який в тому числі був в Україні, був на київських клезмерфестах. І якщо ще буде, дуже раджу не згубити можливість попасти на живу історію. Далі мусимо трошки більше поговорити про історію українських єврейських колгосів. Для мене це певною мірою, для мене все певною мірою особиста історія. У мене прапрадід був з кантоністів якраз. Наразі тесть нагадав, що народжений, власне, під Кривим Рогом в україно-єврейському колгосі, де половина була українських, буквально от через вулицю, а половина єврейських помешкань. Вся ця історія з приведенням єврейського робітничого руху до якогось до радянської моделі, вона, очевидно, мала навколо себе дуже багату таку кампанію, як би ми зараз сказали, пропагандистську. Але мусимо пам'ятати, що і розстріляне відродження, до якого відноситься в тому числі і Лейб Квітко, мешканець будинку Слово в Харкові, я від нього наразі на відстані приблизно 500 метрів. Всі ці люди, вони досить затято будували нове життя доступними їм методами. Це їх перемололо, але зрештою лишилися
тексти, за якими ми можемо приблизно розуміти, що відбувалося в голові цих людей. Дуже відомий текст, власне, ще не пісні Джанкой, на яку лінк в описі є, а ще одного вірша про єврейські колхози в Криму, про, якщо бути вже точними, свиноводство єврейське в Криму. Його виносили, в принципі, на обкладинку єврейських колхозів, тому що свиноводство для єврея – це гарантована відмова від старого світу, гарантований там атеїзм і новий метод. Цей вірш відомий в перекладі Микити Михалкова. І, на жаль, дуже часто йому і приписуються. «Анна Ванна, наш отряд, хоче відіть поросят, ми їх не обідім, поглядім і вийдім». Але ця штука була написана, по-перше, на ідіш, по-друге, в Харкові, по-третє, представником все тих же гуртів, що і, я не знаю, Майк Йогансен і Семенко, Лейб Квітко. Лейб Квітко мав досить важку історію, незважаючи на те, що йому вдалося пережити репресії 30-х, він попав під колесо в 40-му, і це ще не була військова історія. От. Але Анна Ванна, бригадір Гефну фон Штелдетір. Дуже відомий вірш, дуже хороший, направду, дуже дитячий, якщо відмовитись від бекграунду. І, власне, ми переходимо до пісні про Джанкой. Я її тут навіть не перекладав письмово, перекладу прямо зараз, тому що дуже традиційна для радянських пісень риторика. Коли їдеш з Севастополя, недалеко від Сімферополя, є невеличка станція. Хто хоче шукати нового щастя, це саме та станція, на якій треба виходити, Джанкой. І в куплетах співається про те, що відповісте мені євреї, де мій братик Абрам, він їде на тракторі по полю, тьотя Лея керує косилкою, Бейла молотилкою, і все це відбувається в Джанкої. Ті, хто кажуть, що євреї можуть лише торгувати і їсти жирний бульйон з кльоцками, це абсолютно неправда. Плюньте їм в обличчя євреї, подивіться на Джанкої, де все відбувається абсолютно іншим чином. Це вплетення вже тепер в радянську історію, воно ще раз і ще раз підтверджує мою основну тезу. Незважаючи на якісь певні перестороги, відділення, відокремлення єврейських спільнот від навколишнього, на побутовому рівні, на людському рівні завжди існувало дуже багато зв'язків. Про цю пісню ще можна, до речі, згадати цього разу українські вірші Арона Копштейна, це теж Харків, це теж, власне, групи навколо будинку Слово. Вірш називається «Джанкой», і в ньому всередині згадується пісня «Джанкой» з текстом, перекладеним «Коли їдеш в Севастополь, повертай на Сімферополь, цілий край цвіте, немов баштан. Йди дорогою виткою і приїдеш до Джанкоя, Джан-Джан-Джан». Тут цікаво ще, що прямо в тексті згадується, що Джан – це по-татарському «милий». І ти у пам'яті будеш ясніти, село степове, де зуміли зрости, ялинки, будинки і діти. Це дуже одразу пов'язує нас ще із кримсько-татарським дискурсом. І мені страшно приємно, що наразі, скажімо, Пушкін Клезмер Бенд з Києва продовжує історію взагалі відносин єврейської і татарської історії в Україні і має кілька музичних проєктів з татарською музикою також. От. Але, напевно, ми будемо повертатися
до єврейських пісень. В описі є лінк на відео, де, до речі, ще про зв'язки. Дуже неочікувано грає на банджо Піт Сігер, відомий блюграс, власне, американський співак, один з найвідоміших. І це, знову ж таки, демонструє, як плотно вплітається вже в світову культуру цей україно-єврейський дискурс. І я перейду до останньої. Я підібрав 7 пісень. Перейду до останньої, вона дуже важлива. Це пісня, яка представляє хасидський дискурс. Хасиди, напевно, на момент свого виникнення були більш, скажімо, прогресивною течією юдаїзму, ніж традиційний юдаїзм. І в тому числі вони були страшно заморочені на музичних екстатичних практиках. І досі заморочені, і за це їм велике спасибі. Це, власне, десь в сторону з медитацією і чимось таким. Дуже цікава практика. Якщо буде змога якось спробувати влитись в такі двіжі, дуже-дуже раджу. Хасидські нігуни, тобто наспіви, які використовуються переважно за суботнім столом або за святковим столом, вони дуже і дуже часто мали якісь тексти українською і білоруською. Ця пісня конкретно написана останнім любавічським ребе Нахмом Мендлом Шнеєрсоном. Це навіть має чітку дату, це Сімхастойре 1962 року, на базі вивчених від українських селян мелодій. Пісня пояснюється хасидами так, що ми дійшли до Сімхаттори, ми підбиваємо підсумки своїх дій. Місяць Елул, дні посту, свята Рош Гашана, Нового року, Йом-Кіпур, судного дня, Сукот, Шміні Ацерет, вони вже пройшли. І ми ще не поправили ті ділянки нашої душі, які потребують вдосконалення. Історія про вдосконалення душі – це дуже важлива для хасидізму історія. І в тому числі треба знати, як написано у нас на екрані наразі, що вони часто використовують терміни купляння або продажу, в тому числі, я думаю, що от пропив я свою телицю, пропив свою роботу, це теж, десь з тої сторони, вони використовують терміни купляння і продажу для описання духовної роботи. Власне, купляння – це виконання заповітів, і продаж – це якась віддача від Всевишнього. І ми повинні, так би мовити, втопити своє тіло і дух шляхом морального підбивання підсумків, щоб вони не перешкоджали нам у прагненні до повного покаяння. Коли хасид робить звіт про свої вчинки, він намагається звільнитись від тілесного, від байдужості, від людських меж якихось, і пробиває всі ці перешкоди, він в тому числі за допомогою цього екстатичного музичного стану. Тут, можливо, це все відбувається з україно-єврейськими текстами таким чином, тому що юдаїзм багато коли був вичавлений фактично в таку позицію крипторелігії, і там пісні про загублених овець можуть означати духовний пошук. Да? Є прекрасний нігун, який складається виключно з фрази хоч ми худі, наші батьки добрі», і він пояснюється так, що, незважаючи на те, що ми бідні і не маємо особливого статку там якогось, у нас є спадщина, і ця спадщина нас звеличує. В лінках, по-моєму, ця пісня в якомусь традиційному виконанні, на Ютубі також можна знайти ще декілька, вони всі дуже достойні,
Ще, якщо хтось цікавиться нігунами, по-моєму, на текстах org.ua нещодавно виходила дуже хороша стаття про хасидські нігуни. І я можу сказати, що це, очевидно, тільки 7 пісень з величезної кількості. І моя задача тут, ще раз скажу, тільки пробігтися по верхах, тільки дати пару зачіпок для тих, хто захоче зацікавитися темою. І буду страшно радити слухати українсько-єврейські проекти, які існують в достатній кількості, від моїх співгромадян з Харків-Клезмер-бенду до вже згаданих Тячів-бенд, київських Пушкін-Клезмер-бенд, одеських Консонанс-ретро і багатьох-багатьох інших. Ну, на тому у мене приблизно все. Сподіваюсь, плейліст вам сподобається. Слухайте далі.